Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 27 грудня. Сьогодні у випуску. Без зарплати. Кілька десятків двірників прийшли на сесію міськради з вимогою підвищити тариф для їхнього ЖЕКа. Конкурси, вистава і подарунки. Майже 1000 дітей пільгових категорій запросив на ялинку очільник Сумщини. 30 колективів з усієї Сумщини. У передноворічному путивлі відбувся обласний фестиваль дитячої творчості. Підвищити тарифи вимагають від мерії працівники одного із сумських ЖЕКів. Кілька десятків двірників прийшли на сесію міської ради, аби мер звернув увагу на проблеми їх підприємства, яке може припинити своє існування. Як завершилася остання у цьому році сесія міськради, дивіться у наступному сюжеті. 9 година ранку. В сесійній залі лише 6 депутатів. Відкрити друге пленарне засідання меру вдається лише за півгодини. З новорічними святами обранці вітають вихованці Вищого училища мистецтв і культури імені Бортнянського. Щирим серцем добрим людям заколядувати. Від пісень до справ. В залі збираються працівники ЖЕКу «Коменерго Суми». Депутат Євген Косяненко, який є співзасновником підприємства з обслуговування житла, зазначає, люди у вимушених відпустках і без грошей, бо нема з чого платити заробітну плату. Діючий тариф на обслуговування будинків не відповідає реаліям. На сьогоднішній день заробітна плата в тарифі стоїть у нас 1450 гривень. Олександр Ніколаєвич, обратіть на це увагу. І всі, шановні депутати, обратіть увагу, тариф посчитан 1450 гривень. Ми зараз платимо зарплату 3200. З яких грошей ми повинні платити, з яких услуг ми повинні знімати ці гроші? Депутат вимагає від мера зібрати до нового року виконком і проголосувати за нові тарифи. Терміново розібратися у ситуації просить також Ігор Перепека. Пропоную створити депутатську тимчасову комісію, що стосується усіх тарифів, які приймаються на місцевому рівні, і вирішити питання щодо заробітної плати в цьому тарифі. Це ж стосується не тільки обслуговування житла, це стосується і обслуговування вивозу побутових відходів, це стосується перевезення пасажирів. І це питання дуже важливе, його потрібно вирішувати. Міський голова звинувачує свого заступника із житлово-комунальних питань та очільника департаменту інфраструктури. А це ось сидить заступник Олександр Іванович. Повторяйте все, що я зараз сказав. А я вам кажу, що ви повинні були раніше думати про тих людей, хто сьогодні прийшов і зараз тут пікетує. Раніше думати. І Григорій Іванович теж. І зараз те, що стосується всіх сьогодні, і вивезення, і перевезення, всіх тарифів, які сьогодні є, ми нікуди не дінемося від алгоритму. Якщо є 3200, то це 3200. Мер інформує, тарифне засідання виконкому буде, щоправда, не називає конкретної дати. Після цього обранці розглядають низку питань, більшість з яких стосується оренди ділянок та видачі дозволів на розробку проєктів землеустрою. Дмитро Сяманенко, Сергій Метенко, АТВ. Ошукані вкладники Номак Інвеста не можуть отримати квартири із 2008 року. За згодою міської ради надати 35 родинам житло взялася будівельна компанія «Федорченко». Однак вирішення житлового питання знову відклали через судову тяганину. Прокуратура області вимагає скасування рішення виконкому міськради про звільнення компанії «Федорченко» від сплати пайових внесків при зведенні багатоповерхівок по вулиці Інтернаціоналістів, 35. Саме там знаходилась недобудова Номак Інвеста, через яку 35 сумських родин втратили квартири. На думку прокурорів, рішення виконкому є безпідставним і незаконним. Натомість будівельники наголошують, пільга була однією з основних умов конкурсу на забудову, проведеного міською радою. Вирішити конфлікт має чергове судове засідання. У залі з'являються представники прокуратури, міського управління капітального будівництва, будівельної компанії та сумчани. У нас на даний час діє нова редакція Кодексу адміністративного судочинства, згідно якої сторони, які направляють письмові пояснення та докази до суду, повинні надати докази направлення всім сторонам по справі. В іншому випадку суд не бере до уваги зазначені докази і пояснення. Сторони надали пояснення у день розгляду і лише суддям, тому колегія суддів вирішує перенести розгляд справи. Люди, які чекають на житло майже 10 років, із такою позицією не згодні.
Во всіх нормативно-правових документах і коментарях сказано, том, що якщо справа зайшла в судове засідання до прийняття нового законодавства, вона повинна розглядатися ще за старими нормами законодавства. Чому сьогодні в судовому засіданні було сказано, що вже сьогодні повинні бути нові вимоги законодавства, нам це не зрозуміло. За умовами договору, будівельна компанія «Федорченко» мала надати квартири 35 вкладникам компанії «Номак Інвест». А це, за підрахунками незалежних експертів, коштувало 26 мільйонів гривень. Які витрати міської ради і міськвиконкому? Це територіальні громади, будемо так казати. Це 9 мільйонів вартість землі і 14 мільйонів звільнення будівельної компанії. Це 23 мільйона. В свою чергу будівельна компанія повинна була сплатити за квартири в цінах 15-го року, мережі треба було проложити і поставити трансформаторну електротрансформаторну підстанцію для забезпечення електрикою цього району. Це 25 мільйонів. Тоді треба було за проекти заплатити 1 200 000 відшкодувати, як я казала, за оренду, яку ніхто не сплачував оці роками за земельну ділянку. І це склало 63 мільйона. І, тобто, наші витрати 63 мільйона, а територіальні громади 23. Тобто, це перевищує в 2,7 рази. 16 із 35 родин погодилися отримати квартири в інших районах. Ще 19 досі чекають, адже Державна архітектурно-будівельна інспекція не може дати дозвіл на експлуатацію житла, доки триває судовий розгляд. Чергове засідання призначили на 17 січня. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Майже 1000 дітей пільгових категорій запросив на ялинку губернатор. Конкурси, розваги, виступи юних артистів – саме те, що допомагає створити атмосферу свята, певен Микола Клочко. А дивували малечу не лише яскравим шоу, а й різдвяною історією Діккенса, яку підготували щепкінці. Цього дня в театрі імені Щепкіна панують казкова атмосфера і малеча. Майже 1000 дітей пільгових категорій з різних куточків Сумщини з'їхалися до обласного центру. Солодощі і слова вітань кожному із гостей. Величезні ляльки та улюблені герої казок і мультфільмів зустрічають всіх, хто вважає Новий рік найкращим святом. За що любите Новий рік? За яскравість, за посмішки, за настрій, за подарунки. Це свято, яке, мабуть, і дорослі, і діти полюбляють. Ну, для мене Новий рік, перш за все, це яскраві, незабутні емоції. А також я обожнюю Новий рік за те, що я можу подарувати радість всім-всім діткам. Інтелектуальні ігри, виступи юних артистів, конкурси. Аби створити святкову атмосферу, гостей розважають на різні лади. Це обов'язково потрібно, точно знаємо, і для маленьких, і для середніх, і для великих, і навіть для їхніх батьків. Чому? Тому що це предвкушення, скажімо, Великого свята, Різдва і всіх наших свят, це настрій, це сімейне, це тепло, це завжди така радість, такий внутрішній якийсь вогник запалюється, і це для наших діток. Цього дня сюрпризи не завершувалися, бо, переконані представники влади, всі діти заслуговують на любов, родинне тепло та затишок. Уже Святий Миколай привітав наших діток, зараз вітає Дід Мороз. І хотілося від щирого серця всім вам побажати мира, добра, щастя. А нашим діткам, щоб вони добре вчилися, були здорові, були щасливі. Дітки, вам бажаю, щоб збулися в наступному році всі ваші мрії. Малеча ж, як і годиться, з нетерпінням чекає Нового року Діда Мороза і, звичайно, подарунків. Ось я люблю Новий рік, тому що Новим роком приходять Снігурочка, Дід Мороз, подарунки несуть. Яке бажання загадала Діду Морозу? Діду Морозу, що він мені принес касовий апарат. Я буду відкривати свій магазин. Тому що багато подарунків і дуже цікаво. Чого ждеш в цьому році від Діда Мороза? Много снігу. Це свято. Щасливим. Дід Мороз кладе під ялинку подарунки. Свято зустрічаємося з усією сім'єю. Хороводи і веселощі. Зрештою, діти збираються переглянути різдвяну історію за Чарльзом Діккенсом. Різдво! Я завжди чекав цих днів як найкращих уроців. Це радісний час. Дні милосердя, добра, все прощення. Це єдині дні у всьому календарі, коли люди, немов за мовчазною згодою, вільно розкривають один перед одним свої серця.
Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Новорічні свята у колі друзів. Сумські машинобудівники навідалися у гості до Правдинської школи-інтернату, стосунки з якою у заводчан міцні і давні – більше 30 років. Окрім гарного настрою, з собою захопили купу солодощів і подарунків. Що викликало найбільше емоцій у малечі та самих шефів – дивіться далі. З Новим роком! Перші обійми завжди найтепліші. Малечалини до улюблених шефів, із якими не бачилися з осені, та розповідає, чим у найближчі кілька годин розважатиме гостей. Попелюшку. Удивіть нас. Да, удивлю, звісно. Дивувати, радувати, а ще дарувати море позитиву. Палітра емоцій при таких зустрічах безмежна. Дуже добре, що шефи приїхали тут. Дуже подарунки приносять, дуже багато. А Новий год – це праздник не тільки для дітей, а для нас же теж. Емоції переповняють. Останні кілька тижнів увесь вільний час вони проводили за репетиціями. У концерті буде задіяний кожен із вихованців закладу. За давньою традицією, на таких новорічних ранках у перших глядацьких рядах саме працівники Сумського НВО. За понад 30 років шефства через їхні серця пройшло чимало дитячих доль. На руках шефи тримають ще зовсім юних вихованців. Вже другий рік, як у закладі з'явилася наймолодша група. Для неї у шефів теж безліч сюрпризів. Даже невзирая на все сложности и в стране, и на заводе, все равно все с удовольствием помогают и будут помогать в Правдинской школе-интернат. А когда появились здесь в этом году маленькие детки, 4-5 лет, все, конечно, отозвались, от всей души принесли и перчатки, и сапожки. Никто не оставит наших детей без внимания. Теплими словами, добрими справами Правдинську школу-інтернат машинобудівники підтримують із 1986 року. Директор закладу говорить, це значно більше, ніж звичайне шефство. Їх сюди тягне, до цих дітей. Звичайно, подарунки для дітей – це важливо. Але, мабуть, найбільш важливо – це оці теплі, дружні стосунки. Вони були настільки раді. Ми ледве їх стримували, щоб вони не побігли поперед автобуса. Емоції зашкалювали. Вони довго готувались до цієї новорічної зустрічі. Діти старанно прикрасили школу, класні кімнати і актову залу, де відбувається основне новорічне дійство. Правдинці мають чим похизуватися перед шефами, передусім своїми творчими уміннями. Саме за цей танок діти здобули диплом 3-го ступеня обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Чисті роси». Творчих номерів у святковій програмі багато і всі з душею. А прочитання віршів не обійшлося без гумору. Колят, колята, дід на бабу погляда, а баба не дивиться та на діда кривить. Вірші, танці і спів. Святковий марафон триває кілька годин. По його завершенню до дітей з вітаннями виходять шефи. Далі костюмований десант на чолі з собакою, покровителем Нового року, береться за роздачу солодких подарунків. На пам'ять про черговий приїзд – спільне фото. На ньому кожен із учасників свята усміхнений. Залишатися такими ж своїм підопічним бажають шефи і в наступному, 2018 році. Новый год – такой праздник, когда все верят в чудеса, и взрослые, и тем более дети. В этом году мы решили привести немножко праздника и чудес. Я хочу пожелать всем детям здоровья, счастья, удачи. Слушайтесь воспитателей, и мы к вам еще приедем. С Новым годом! Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. Пригоди дюймовочки для наймолодших сумчан та різдвяна історія для старших школярів. Діти пільгових категорій побували на святкових новорічних виставах. Квитки малечі подарувала міська влада. Подробиці у сюжеті. Зала академічного театру імені Щепкіна заповнена школярами. Діти пільгових категорій, зокрема діти бійців АТО, очікують на святкову виставу. До Нового року, говорять маленькі сумчани, готуються і вже написали листи Діду Морозу. Я попросила шоколадку і цукерки. Захоплива різдвяна історія у виконанні щепкінців – подарунок малечі від міської влади. Я не тільки міський голова. Я помічник Діда Мороза. І в час, коли він
в Лапландії виконує цілий рік і готується до Нового року свої обов'язки, замість нього в нашому місті працюю я. Після вистави малеча отримує солодкі подарунки, поки ж занурюються у захоплюючий світ вистави. А молодші школярі отримали від мера запрошення на музичну казку «Пригоди Дюймовочки» у театрі для дітей та юнацтва. Наше майбутнє задоволене, наші дітки усміхнені. Ну, це найдорожче наше, що все найдорожче, що у нас є, це наші діти. І коли вони з гарним настроєм, то у нас також гарний настрій. То ми розуміємо, що значить, ми все робили правильно. І далі будемо робити так, щоб в майбутньому вся наша країна була усміхнена, були всі задоволені, щоб у нас щастя панувало в кожній родині. Загалом на ялинках міського голови побуває майже 3 тисячі дітей пільгових категорій. Марія Карпенко, Максим Ткачов, АТВ. 1500 подарунків для школярів Сумщини. Агрофірма «Вікторія» продовжує втілювати у життя свої соціальні проекти. Один із них – солодощі для старшокласників. Про добрі справи білопільських аграріїв – наш наступний сюжет. Одна з численних зупинок у святковому графіку агрофірми «Вікторія» – Тучненський навчально-виховний комплекс. Тут навчається 39 старшокласників. Розвитку самостійності і лідерських якостей дітей сприяє шкільне самоврядування. Я є президентом цього самоврядування. Для мене це унікальний досвід. У нашій школі також проходить маса заходів, у нас є цікаві традиції. Ми любимо дружно святкувати Новий рік, приємно повернутися в дитинство, подумати, що про нас також хтось думає. Агрофірма «Вікторія» дійсно робить великий внесок у те, що ми бачимо, що це люди небайдужі до того, що відбувається у стінах школи, що все-таки діти – це наше майбутнє. Всі старшокласники отримують від аграріїв солодощу подарунок. Такі святкові візити до шкіл для агрофірми вже добра традиція. Підприємство реалізує кілька соціальних проєктів, один з них – новорічний. Ми забезпечуємо учнів старших класів, на яких не забезпечені подарунками держава, то агрофірма дарує дітям це свято. І в цьому році ми надали 1500 подарунків дітям-старшокласникам на території Білопільського, Буринського, Недрегаловського районів. В першу чергу хотілося б побажати всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні і щоб все було добре. Під час візиту аграрії спілкуються з дітьми та дізнаються, з якими професіями вони прагнуть пов'язати своє життя. Мрію поступати в аграрне училище. Ну, хожу в 9 клас. А ким хочеш мене стати? Трактористом. Поки старші планують і набувають цінних знань, наймолодші вихованці готуються подарувати дорослим гарний настрій. До Нового року лічені дні. Відтак дошкільня та Тучненського НВК поспішають надіслати до Небесної канцелярії свої щирі побажання. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. У передноворічному Путивлі відбувся обласний фестиваль дитячої творчості «Ми – майбутнє твоє, Україно». 30 колективів і виконавців, які представляють музичні школи з усієї області, подарували глядачам кілька годин яскравого концерту. Ой, радуйся, землі, веселіся, сонце, радуйся. Так вітає гостей і учасників обласного фестивалю дитячої творчості колектив «Ярославна». Творча і етнічна візитівка Путильського краю і всієї Сумщини. Ми співаємо горюнські пісні. Горюнські пісні – це пісні, які співають у селах Нова Слобода, Бунякіна, Лінове, Каліще. Це потомки старовинних сіверян. Ці пісні відрізняються багатоголоссям. Вони дуже оригінальні та красиві. У фоє будинку культури гримерки на кожному кроці. Останні штрихи сценічного макіяжу, останні тренувальні па. Вже за мить юні учасники вийдуть на сцену. Цьому році ми придумали на танго малинові. Нам дуже всім подобається цей колір.
На сцені Потирського районного будинку культури всі жанри – фольклорне виконання, хореографія, класичний, естрадний і народний вокал. Солісти-інструменталісти. Попри юний вік, вони вже досвідчені виконавці. Вже 5 років займаюся грою на саксофоні, відвідую дитячу школу мистецтва. Люблю виступати на сцені. Неодноразово брав участь у міжнародних, всеукраїнських конкурсах та неодноразово здобував перемоги. Зараз приїхав, щоб порадувати глядачів. Показати свою майстерність на Потирській сцені приїхали 30 творчих колективів і солістів-виконавців. Фестивальна традиція нова, їй лише другий рік. Але особливість в тому, що тут збираються музичні школи з усієї області, а всі учасники – переможці обласного і всеукраїнського конкурсів. Бачили вперше, як проводиться всеукраїнський фестиваль «Яскраві діти України», який відбувся влітку в театрі Щепкіна. І хочемо зробити такий міні-фестиваль вже на Путильщині, в якому візьмуть участь дітки-вихованці початкових мистецьких закладів Сумщини, тобто наших музичних шкіл. Ми якомога більше стараємося підтримувати, і вони у нас молодці, практично на всіх фестивалях обласних. На фестивалях нашої держави вони привозять завжди перші місця. Фестивальні номери як зарепад юних талантів. Завдання для глядачів найприємніше – дивитись, слухати і насолоджуватись. Всі дороги йдуть в Путиль, ви бачите, к нам їдуть всі, бачите, скільки дітвори у нас одарені. Поэтому, я думаю, город будет вечен. Наши дети очень любят Украину. И они на подсознании имеют одну страну, и они верят в нее. И мы должны много чего сделать для того, чтобы действительно их мечты о нашей классной, модной, стильной Украине оправдались. И напередодні Нового року хочется побажати самым талановитым діточкам нашої області мирного неба над головою, добробуту в їхніх родинах, і щоб обов'язково їхній талант знадобився нашій державі. І нарешті, який же новий рік без головних дієвих осіб цього свята? Я всю країну обійшов, де лиш сягнути можна оком. І ось тепер до вас прийшов, щоб привітати з Новим роком! Тож з Новим роком, друзі милі! В новім щасті, в новій силі радісно вітаємо вас і бажаємо, щоб в здоров'ї, в мирі, злагоді, любові відтепер ішов ваш час. Учасникам фестивалю від організаторів – солодкі подарунки, а від юних артистів – новорічні побажання одноліткам. Щоб всі у них бажання збулись. Щоб все було добре, щоб не заслужували перші місця, вторі, ну, треті, нежелательно, звісно, щоб їм завжди ждала удача. З Новим годом! Тетяна Полозова, Сергій Митенко, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.